Все, банда, всім привіт! Сьогодні ми будемо рибачити на хищника. Так що машину комплектував, будемо лапати на живця. По можливості будемо теж спінінгувати. Сьогодні рибачу вон там на річці Збруч. У нас тут глибини по руслі метрів 5-6. Погода хмарна, вроді сонце пробивається. Десь вон там. Так що, надіюсь, нам сьогодні щука зайде, можливо і трофейна. Так що, поїхали. Усе, друзі, заїхали ми на Збруч. Ось таке у нас тут дике місце. Все, будемо ловити час на рогатки, на крючки. Буду плавати паралельно, кидати спінінг. Маю цілий день. Надіюся, нам сьогодні зайде. По плану у нас сьогодні костер, шашлик. Так що обід теж буде хороший. Так що будьте зі мною. Поїхали. Ну, снасті от вже усі в воді. Так, друзі, є перекидиш, поїхали. Так. Опа. Що то у нас? Атака була, но не зацепила. Але це дуже радує, що все ж таки покльовка произошла. Все, поїхали далі. Друзі, у нас покльовочка. Оба! Є покльовочка. Є щучка, друзі. Ха-ха. О! Красавиця. Дивіться. Ух, умниця ти моя. Зачетик. Ай-яй-яй-яй-яй. Супер. Супер. Ха-ха-ха. Ну все. Тепер, друзі, можна палити костер, робити шашличок. Так, я вам скажу, я вже збирався додому. Я вже збирався практично додому, духом впав і мав їхати. Але та щучка, що клюнула, дала мені трохи натхнення. Так що будемо обідати тут. На балончик рішає всі вопроси. Ну все, наш костер горить. Тепленько, файно. Будемо обідати м'яско замариноване. Ха-ха. Так що має добре підкріпитися. Ай, хорошо костер гріє. Сказка. Так, ну я гадаю, мені одного шампурика вистачить. Фух.
щоб файно поїсти. І ще почекати, можливо, вечірнього виходу. Вон рибаки плили, вони кілометри 3-4 вже з руста прийшли. Злапали за цілий день 2 окунчика. Сказали, що щука взагалі не активна. Та я в принципі бачу, що щука не активна. Але нас по факту 2 рази перекинуло вже і одна є в зачоті. Так що все-таки рибачимо. Ну все, м'ясо готове. Зараз лише 2 часа. По суті, ще 2 часа, 2,5 у нас часу є, щоб ще порибачити. Так що обідаємо і рибачимо далі. Поїхали. Я десь ще перестав обідати. Опа! Красота! Я тільки обід закінчив. Бомба! Вот у нас така, грам на 700. 700-600. О, красавиця! Вот воно, щуче щастя. Лиш обід закінчив. Ай, красота. Хорошо. 2 щукоїда, дивіться, красавці. 2 щукоїда є. Попалися на донки, виходить, рогатки мовчать, що странно, кружки мовчать. Хоча я був впевнений, що рогатки тут вирулять знов. Але вода, бачите, як впала. Зранку я кидав, от все було в воді. Тепер там з'явилося болото, коряги. Вода сильно впала, сантиметрів на 20 десь, мабуть. Ну не знаю, вон усі вон перевернуті. Ну це скоріш за все вже вітер. Вітер піднявся. Да, я бачу навіть вон один перевернутий. Навірно, будемо закінчувати. На кружки вже не дасть. Хорошо тоді, поїхали далі. Поїхали знімати. Все, рибалку закінчив. Рибалка мені зайшла, відпочинок взагалі получився суперовий. Так що, надіюсь, вам теж все сподобалось. Не забудьте підписатись, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. А саме полювання на пушніну. Все, забираємо свої трофеї. О, красота! Забираємо свої трофеї і їдемо додому. Все, попав в угіддя.